191-й одномандатний виборчий округ. Тут найменша в області кількість виборців – понад 142 тисячі. Але найбільша кількість дільниць. Центр округу у Старокостянтинові. Окрім нього, до меж округу входять Віньковецький, Дражнянський, Летичівський, Старосинявський і Старокостянтинівські райони. У них домінує аграрна галузь. Тричі поспіль на виборах до Верховної Ради тут перемагає Віктор Бондар. У цьому році із майже 31% голосів. На 2% більше за Марину Потапову від «Слуги народу». Аби громадяни розуміли, наскільки якісно їхні інтереси у Верховній Раді представляє обраний ними народний депутат, ми аналізуємо їхню роботу у нашому проєкті «Виборчий округ» із депутатом або без нього. Сьогодні саме той випадок, коли без, тому що Віктор Бондар проігнорував наші телефонні дзвінки і листи із запрошеннями. Віктор Бондар народився у Ленінграді, нині Санкт-Петербург, у 1975 році. Закінчив Київське Суворівське військове училище, юридичну академію, Київський політехнічний інститут. У 31 рік став міністром транспорту та зв'язку України. У 32 – заступником голови секретаріату президента. У 33 – головою Дніпропетровської обласної державної адміністрації. З 2010 по 12 був заступником голови Державної митної служби України. У цей період проти нього було порушено кримінальну справу про завдання майнової шкоди в особливо великих розмірах і закрито її через рік за відсутністю складу злочину. У 10-му Бондар заявляв, що йде з політики, але у 12-му у неї повернувся народним депутатом. Входив до фракції Партії регіонів. У 2014-му з неї вийшов. У 15-му очолив партію і одноіменну депутатську групу «Відродження». Навесні 2019-го балотувався на посаду президента України як член партії «Відродження». Згодом заявив про складання повноважень голови партії та вихід з неї. У 9-му скликанні Верховної Ради є співголовою депутатської групи «За майбутнє», член комітету з питань транспорту та інфраструктури. З жовтня входить до міжфракційного об'єднання «За Хмельниччину». У 2018-му нардеп задекларував 1 200 000 доларів і 240 000 євро готівкою. На банківських рахунках 80 000 гривень. Крім того, у декларації 10 колекцій картин і поодинокі твори мистецтва, 17 дорогоцінних ікон, 9 наручних годинників, квартира в Одесі і будинок площею понад 600 квадратів під Ірпенем на Київщині. Віктор Бондар є кінцевим бенефіціаром ТОВ «Будінформ». Розлучений, виховує 4 дітей. Роботу народного депутата проаналізуємо нині із координатором громадянської мережі «Опора» у Хмельницькій області Андрієм Попиком. Вітаю вас. З 13-го року «Опора» системно моніторить діяльність парламенту. Віктор Бондар представляє у ньому 191-й округ. У 14-му він залишив фракцію партії регіонів уже після того, як проголосував за диктаторські закони. У 15-му очолив партію «Відродження». У 19-му після невдалого походу у президенти залишив і її. Андрію, як такі зміни позначились на депутатській діяльності? Ну, власне, як ми бачимо, що мажоритарники з Хмельницької області, які мали якусь співпрацю з партією регіонів до Революції Гідності, вони, в принципі, переобрались. Тобто на них, на їхню політичну кар'єру як мажоритарників це не вплинуло. За попередню каденцію Віктор Бондар подав 68 законопроєктів. 8 із них стали чинними. Торік таких було 3. Є таке, скажімо, поняття, як законодавчий спам. Так? Тобто депутати подають дуже багато законопроєктів, потім звітують, от я подав там 100, 200, 300 законопроєктів. В даному випадку ми бачимо 68 законопроєктів. Але питання, які з них були якісні і які з них мали шанс пройти, тобто які втілились у результат. От ми бачимо, що 8. Але тут треба розуміти, що це не 8 законів, так? Тому що там серед них це постанови Верховної Ради. Проведення естафети, про там підготовку до дня народження Пантелеймона Кульчан. Тобто це не втілюється у закони. Так? Тобто питання про податковий кодекс, так? Тобто про земельний кодекс. Ось такі речі повинні цікавити виборця. Так? Тобто цим повинен займатися там уряд, відповідні міністерства, проведенням естафет, ну, скажімо, а не Верховна Рада. Тобто якщо ми бачимо із цих 8, які за каденцію цього депутата були прийняті законодавчі ініціативи такі, то, в принципі, в 2017 році жодного не було прийнято. Тобто 2017 рік фактично він
не дав Україні нічого в плані нового в законодавстві. В 15-му те саме, в 18-му ми бачимо жодного теж законопроекту, тільки оці постанови. В 2016-му теж там звернення до Сенату Французької Республіки, звернення до Європарламенту, тобто такі речі, які не впливають суттєво на законодавчу сферу України. Тобто ми повинні питати у наших обранців, так? Тобто питання, скажімо, податків, так? Питання фінансів. Ми не бачимо ось таких речей, які впливають на наш економічний стан, так? Тобто депутат 68 законопроєктів, законодавчих ініціатив якихось подавав, 8 із них втілились. Що ми маємо в результаті, так? Тобто чим він може похвалитись, що він підготував святкування Пантелеймона Куліша, тобто це не є депутатська робота по великому рахунку. От, а впродовж 9-ї сесії, це вже в цьому році, Віктор Бондар подав 3 законопроекти, видно, мав інші пріоритети. До слова, 8 нардепів-мажоритарників балотувалися на пост президента України на цьогорічних виборах. Серед них Віктор Бондар, за інформацією Руху Чесно, має найкращий результат. У 191-му окрузі за нього проголосували 5,2% виборців. Оце про що свідчить? Це свідчить про те, що він не претендував на президентську посаду, так, тому що у нього не було підтримки значної в цих округах. Фактично, для чого йому було потрібно, чи там для піару партії, чи для збільшення своєї політичної ваги. Звісно, в тому окрузі, де він є мажоритарник, його більше знають, і тому за нього там проголосували як ніби за кандидата в президенти 5%. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Ще навесні ми готувалися до зустрічі із нардепом, тоді поцікавились. Чи знають Віктора Бондара у його окрузі, принаймні в його частині? Відповіді будуть спершу із Зінькова, потім із Віньковець і на завершення із батьківщини нардепа Дашковець. Скажіть, будь ласка, ви знаєте вашого народного депутата? Ні. Не знаєте? Не знаю. Якого? Народного. Ні, не знаю. Ні. Не знаєте? Звісно, знаю. Наш народний депутат, у нас би Бондар? Віктор. Бондар. Не знаю. Що народний депутат? Знаємо. А як же? Гріх не знати, звісно, знаю. Андрію, опора відстежує активність депутата на його окрузі. От які висновки? Власне, ми хочемо сказати, що в Хмельницькій області депутати-мажоритарники, як і в інших областях України, вони зловживають піаром на державних субвенціях. Тобто, в чому це проявляється? З державного бюджету, тобто з грошей моїх, ваших і інших виборців, тобто з грошей платників податків з цього округу, тобто цих виборців, держава виділяє на певні соціальні об'єкти, наприклад, на ремонт даху школи, на водогін. Депутати-мажоритарники, вони подаються, що це ніби отримано за їхнього сприяння, за їхньої активної участі. Так? Насправді, тобто, ці гроші розподіляються по всіх округах, незалежно від того, чи там депутат навіть працює чи не працює. То є потреба, все одно на округ виділяються ці кошти. Так? Тобто він їх не залучив. Так? А от звернула увагу, що тут дослідження опори, лідером за кількістю одержаних держсубвенцій в регіоні став виборчий округ 191-й якраз, про який ми сьогодні говоримо, і йдеться про 73 мільйони гривень. Для порівняння, у 189-му дісталося 11 мільйонів, а на виборчий округ номер 193 у минулому році субвенції не надходили. Справа в тому, що тут розмір субвенцій, він коливається з року в рік, так? Тобто це не є так, що один округ отримує
кожного разу там більше, там набагато більше, ніж інші. От ми можемо бачити, що одного року на деякі округи виділялось менше, на інші більше. Тобто це не залежить, в принципі, від, скажімо, активності кандидата, це залежить від ресурсів державного бюджету і потреб, які держава вкладає на це. Тобто виборці мають розуміти, що якщо народний депутат їм розказує, що от стільки-то мільйонів він залучив на округ, то це не чисто його. Ну як? Тобто тут взагалі класна штука виходить. Це гроші цих людей, так? Тобто він їхні гроші взяв, так, направив на ремонт школ. Навіть не він, а держава, так, просто на його окрузі. І він розказує, ну, тобто не конкретно він, а інші так само мажоритарники, що це за його сприяння. Тобто це все одно, що заплатив офіціанту гроші за те, що він мені принесе страву, за яку я замовив, і він би розказав, що от за мого сприяння вам принесена, ну, ця страва. Ті із жителів Віньковецького району, які свого депутата знають, а ми поспілкувались із 20-ма, в основному оцінюють його роботу позитивно. Як людина, він на церкву приходить, як людина, він мені подобається. А що він зробив, я конкретно не знаю, чого не зробив, теж не знаю. Від місцевої влади і до самих верхів це не ноль, це мінус роботи. Я завідувача сільської бібліотеки постійно, ні жодного разу відказу не було. Він для села дуже старається, для людей старається. Погано взагалі не можемо нічого сказати. Все отлично, хороший, людям допомагає, уважний до людей, слухає, вислуховує людей. Ну що я можу сказати про нього? Я, звісно, його знаю з такового. Бо він ріс в мене на очах. Навіть мене не раз підвозив машиною, і завжди так, людина дуже чуйна і прекрасна. Ніяких претензій немає, він з роботою справляється і от. Сказав, треба мусор вивезти. Сказав, гроші виділили, все, я мусор вивез, мені гроші дали за мусор, все як може бути. От жодна відповідь не стосується законодавчої діяльності депутата і взагалі роботи у Верховній Раді. Як думаєте, чому? Ну, власне, це проблема України, тому що у нас оця мажоритарна система, вона стала таким паразитом на тілі держави. Мажоритарники, вони не, як ми бачимо по результатах, по тих законопроектах, які подавалися, які були втілені по депутатських запитах, їх мажоритарників не цікавить робота в парламенті. По великому рахунку, ефективно. Їх цікавить бути добрим для виборців, так? Для того, щоб мати ось цей певний свій відсоток серед свого електорату. І тому, як ми бачимо там із сюжету, він добрий, він хороший депутат, тому що він мене підвіз машину, він хороший депутат, тому що він сільській бібліотеці допоміг, він хороший депутат, тому як людина казала, що він сміття мені допоміг вивезти, і мені гроші за сміття дав. Тобто люди не задумуються, чому у них немає грошей на власний автомобіль, наприклад, так? Чому у них немає грошей на задоволення своїх потреб, так? Тобто замість того, щоб питати у депутата, чому досі не прийняті якісь законопроекти, які позитивно вплинуть на економічну ситуацію, що ми будемо багатшими, що ми будемо вільніші, що ми можемо, скажімо, щоб ця бабуся з того самого села змогла поїхати хоча б по Україні помандрувати чи в Європу, у нас же безвіз відкритий. Ось це люди не ставлять. Зато вони ставлять, що от він там пару книжок нам передав, він там допоміг сміття вивезти. Ну, тобто це смішні речі, яким не повинен займати взагалі депутат, але тут проблема низької політичної культури населення. Так? Тобто люди сприймають ось це, що він допоміг вивезти сміття, як, ну, може, не він особисто, а із його приймальні це допомагали. Тобто, але вони сприймають це як роботу депутата. От він за нас піклується. Так? Тобто людям потрібен якийсь такий пан, який їм, скажімо, не сильно буде бити, але буде в чомусь там давати якісь пряники. Дякую, Андрію, що допомогли проаналізувати нам роботу народного депутата. За попередній період доповнимо інформацією про роботу у новому скликанні. Із вересня Віктор Бондар подав 8 законопроєктів, не подав жодного депутатського запиту. За інформацією, чесно, у листопаді не голосував у понад 50% голосувань. Чим відрізняється його робота у 9-му скликанні від 2 попередніх, проаналізувала Ольга Заславська. На завершення минулої каденції він зареєстрував законопроект про подолання негативних наслідків екологічної катастрофи в басейнах річок Хомора та Случ на окремих територіях Хмельницької та Житомирської області. Ну, треба сказати, що це став єдиний такий вдалий, да, його законопроект, який реально набув сили.
За цю каденцію він разом з іншими ініціаторами, з іншими депутатами подали 8 законопроєктів і 2 проєкти рішень. Для порівняння, в 2017 році він за весь рік подав фактично таку ж кількість законопроєктів, жоден з них не набув чинності. Що буде цього року, подивимось. Відносно депутатських запитів. Віктор Бондар ніколи не був дуже активний в цьому плані. За 3 місяці теперішньої роботи в якості народного депутата було від нього ще не надходило жодного депутатського запиту. До порівняння, наприклад, за попередні 5 років від нього надійшло всього 13 запитів, що є дуже небагато. Відносно виступів, тут він завжди був активний, зараз також він дуже активно виступає, як з місця, так і з трибуни, тобто якраз це ораторському мистецтву, можна ще й позаздрити його. Відносно явки і відносно того, як він голосував. Депутат підтримав питання зняття недоторканності з депутатів, проголосував за новий склад Кабінету міністрів. Під час голосування за проєкт закону щодо процедури імпічменту, який до парламенту подав президент Володимир Зеленський, він утримався. Також він не підтримав скандально відому земельну реформу. У листопаді, попри те, що він зареєструвався фактично на всіх засіданнях, у великій кількості голосувань він участі не брав. Ну і це сьогодні стає такою, скажімо, перешкодою на отримання другої зарплати, тому що з 1 листопада набрали чинності зміни законодавства, за якими нардепи не отримують кошти на виконання депутатських повноважень за календарний місяць, якщо в них немає поважних причин, чому вони не голосували 30% по 30% голосувань. Тому от якраз Віктор Бондар може залишитись без так званої другої зарплати. На запитання «Детектор медіа» стосовно медійних реформ пан Бондар відповів, зацитую, «Запущена реформа та створено суспільне мовлення, яке, втім, поки не змогло виконати тих завдань, які покладав на нього парламент. Але реформу розпочато, і я думаю, найближчими роками ми побачимо справді народне суспільне». Це кінець цитати. А філія Суспільного сподівається найближчим часом побачити у виборчому окрузі Віктора Бондаря і, власне, решту народних депутатів, які погоджуються брати участь у нашому проєкті, але не квапляться сюди приходити. Усім дякую за увагу і на завершення нагадування, як правильно звертатись до народного депутата. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше 1 місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян.